8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На сході країни, попри домовлене перемир'я, знову артилерійські обстріли. Російські найманці били з важкого озброєння в районі Гранітного на Донеччині. Окрім того, застосували 120 міномети, бронетехніку і гранатомети. Загалом за добу 15 ворожих обстрілів. Один український військовик загинув, одного поранено. Сьогодні на лінії розмежування вже два обстріли. Президент Володимир Зеленський пообіцяв завершити війну на Сході якомога швидше. При цьому йти на неприйнятні компроміси Київ не буде. Так заявив голова МЗС України Вадим Пристайко після майже 8-годинних переговорів у нормандському форматі на рівні політичних радників. Засідання завершилося опівночі у Берліні. За словами дипломата, бойові дії мають скінчитися до кінця року. А всі шляхи розв'язання кризи представлять громадськості. Пристайко також повідомив, що на нормандській зустрічі домовилися про проведення перемовин на рівні глав держав України, Німеччини, Франції та Росії. Дати зустрічі поки що не називають. Прокуратура Одеської області повідомила про підозру другому власникові готелю, де вночі 17 серпня сталася пожежа, яка забрала життя 9 людей. Його звинувачують у порушенні вимог пожежної безпеки, яке спричинило загибель людей. Тепер йому загрожує від 3 до 8 років ув'язнення. У відомстві зазначили, підозрюваний переховується. Масове отруєння шаурмою у селищі Авангард на Одещині. Неякісним фастфудом отруїлися 37 людей, серед них 9 дітей. Всі вони купували шаурму в одному кіоску. Під час перевірки торговельної точки виявили численні порушення санітарних норм. Обставини цього інциденту у поліції ще встановлюють. Кіберполіція викрила чоловіка, який створював порноролики за участю власних дітей. Відео порнографічного характеру з 5-річним хлопчиком і 2-річною дівчинкою продавали на закритих тематичних форумах. Зловмисника затримано, йому загрожує до 10 років ув'язнення. На його комп'ютері кіберполіція виявила більше 150 гігабайтів порноконтенту за участю дітей. Жителі Золотоноща на Черкащині потерпають від смороду та диму. Люди нарікають на сусіднє підприємство. Хоча дирекція всі звинувачення відкидає, мовляв, цехи вже давно не працюють. Правду шукали наші кореспонденти. Воно, бачите, вони там викупані. Вони туди його, бачите, воно свіже. Свіжі, бачите, ото кульки, все. Юля намагається показати територію на перший погляд закинутого підприємства. Та жінка впевнена, там активно переробляють курятину. Через дірки у паркані видно мішки із рештками птиці, а нестерпний сморід відчувається ще за кілька сотень метрів. Воно чуть кишки, гній кишки, кишки, просто кишки, лапи. Вода зливається, все зливається просто. Діти просто на двір не виходять, це сльози течуть і все. Діти не виходять на двір. У мене двоє дітей. Вже більше року в зарушинках підприємства опинився густозаселений спальний район Золотоноші. Місцеві жителі стверджують, рештки птиці не тільки закопують на території, а ще й спалюють, переважно вночі. Куди люди тільки не звертались зі скаргами, але марно. Тому доведені до відчаю прийшли під стіни підприємства з вимогою припинити діяльність. Виконувач обов'язків директора підприємства запевняє, ніякої переробки, а тим більше утилізації на території не проводять. Його не привозять і не вивозять. Це не правда. Курілиці приїжджають. Це не правда. Вам фотографують машини, які сюди їдуть. Воно воняє пір'ям. Угар оцей дим іде. Ото, що палять пір'я. Однак, щоб пересвідчитись у цьому, на територію ні мітингувальників, ні представників міської влади директор не пустив. У тому, що підприємство працює, у чиновників немає жодних сумнівів. Але власники показали документи, що платять у бюджет лише за оренду землі. Пару тижнів назад ми були на території. Ви були, Марія? Я був на території, були особисто і представники активна громада. Ми зайшли, ми задокументували факт, що був викопаний приямок, всі ці стоки переробки, продукти переробки підприємства були туди злиті і закопані. Про те, що підприємство працює, свідчить і відео, зняте з квадрокоптера. На території техніка, вантажівки та працівники. Із заявами про порушення міськрада та жителі звернулись до відповідних інстанцій. Днями Держпродспоживслужба збирається провести на підприємстві перевірку.
Ясно, що там є порушення. Я тільки за те, що я назвав ті питання. Що воно в центрі міста, ясно, там може проблеми із вивезенням. Держпродспоживслужба обіцяє оприлюднити результати перевірки вже наступного тижня. Якщо порушення таки виявлять, власникам підприємства загрожують чималі штрафи. Ірина Розова, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаська область. Ураган Доріан уже забрав життя 5 людей на Багамських островах і нестримно рухається у глиб території США, знищуючи все на своєму шляху. Швидкість вітру близько 300 кілометрів за годину. Кілька годин тому буревій уже дістався Флориди. У прибережних районах штату оголосили евакуацію. Загалом виїхало вже понад 1,5 мільйона людей. Влада заявляє, місцеві жителі опиняться у повній ізоляції, якщо не полишать своїх домівок. Адже ураган, як прогнозують, повалить дерева, підтопить мости і автотраси, відрізавши постраждалі райони. Берегова охорона США знайшла тіла 4 загиблих внаслідок пожежі на туристичному човні біля каліфорнійського узбережжя. 30 і досі вважають зниклими безвісти. Триває пошукова операція. Люди спали у палубних приміщеннях, коли з невідомих причин на борту зайнялося. За словами рятувальників, човен вигорів практично вщент і пішов на дно за 20 метрів від берега. Врятуватися вдалося 5 членам екіпажу, які одразу стрибнули у воду. Сигнал життя. В Індонезії студент винайшов прилад, що допомагає відшукати під завалами постраждалих внаслідок землетрусів. Як працює цей рятівний маячок? Дивіться далі. Це архівні кадри масштабного землетрусу в Індонезії, який 2009-го забрав життя понад 1000 людей на Суматрі. Стихія безповоротно змінила життя місцевого хлопчика Сатріо Боєра. Він втратив друга і ледь не лишився без мами. Особиста драма надихнула малого винайти пристрій, який буде визначати місце перебування постраждалих від землетрусу та вчасно рятувати їх. Уже в університеті він втілив свою мрію з допомогою ще 2 друзів-студентів. Будь-що може статися, якщо хтось лишитиметься під уламками надто довго. Ногу чи руку потерпілого доведеться ампутувати, чи в людини може просто закінчитися кисень. Ми з друзями винайшли нову технологію. Якщо цей пристрій будуть використовувати всі мешканці якогось будинку і під час землетрусу він зруйнується, пошукова і рятувальна групи зможуть знайти жертв завдяки цієї розробці. Прототип пристрій уже готовий. За розміром він нагадує звичайну сім-картку, яка реагує на рух. Її потрібно вставити у телефон або будь-який інший гаджет. І картка подаватиме сигнал у радіусі 10 кілометрів. Його може вловити рятувальник на свій пристрій зі встановленою спеціальною програмою. Ціна рятівної картки становитиме лише $7, але продаж почнеться тільки після повного тестування новинки. Уряд Індонезії також підтримав цю розробку. Ми надамо грант або гонорар винахіднику пристрою на покращення продукту, якого так потребує наше суспільство. Допоможемо просувати товар на ринку. За останніми даними НАСА, землетруси на землі почастішали. Тож не дивно, що за новинкою уже шикуються в чергу потенційні покупці. Ірина Іванова, Марта Хаєцька, новини, телеканал «Інтер». Найвідомішому британському котові Ларі підібрали компанію. Тепер у будівлі прем'єра на Даунінг-стрит 10 житиме ще й песик. 4-місячне цуценя породи Джек Рассел Борис Джонсон узяв із притулку. Імені новому мешканцю ще не дали. Чи ладнають 4-лапі сусіди, поки що невідомо. Проте Ларі не варто хвилюватися. За роки його служби урядовим мишоловом він пережив уже 2 прем'єр-міністрів. Успішне хрещення боєм пройшов пілот-курсант із Австралії під час першого ж льотного туру. Його інструктор знепритомнів за штурвалом легкомоторного літака поблизу Перту. Хлопець одразу зв'язався з диспетчерською службою і за вказівками операторів посадив машину на злітно-посадкову смугу. За словами власника льотної школи, посадка була бездоганною, літак не має жодних пошкоджень. Пілота доправили у лікарню. Ну і наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимось. До зустрічі.